Органів місцевої влади, органів захищати її суверенітет. Бути йому вірним і відданим, а обороняти Україну, захищати її суверенітет. Відданим обороняти Україну, захищати її суверенітет. Я і прошу у Господа в сьогоднішній день, щоб ті навики, які ви сьогодні, завтра, післязавтра, під час цього навчання здобудете, не знадобилися. Щоб перемога прийшла скоріше. Бо вона буде. Вона буде завтра. Якщо не завтра, то післязавтра. Через неділю, через місяць. Але перемога буде за нами. Бо ми приречені на перемогу. Слави Господи, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сегодня вот мы принимаем присягу, потом у нас уже начнутся завтра, послезавтра, наверное, на стрельбу нас повезут. Питание хорошее по сравнению с, как я сравниваю, когда при Советском Союзе служил, у нас было вкусно готовят. Тепло сейчас. Неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю українському народу завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військові обов'язки. Накази командирів неухильно додержувати Конституцію України та законів України, зберігати державну таємницю. Неухильно додержуватися Конституції України та законів України, зберігати. Позвонили, позвали, предложили. Вот, сначала не захотел идти из работы, но потом меня уговорили хотя бы на неделю, потому что там были просто, изначально говорили про 20 дней, то ли в Десну, то ли в какую-то воинскую часть. В общем, меня это совсем не устраивало, но потом появилась возможность на неделю и в черте города, и поэтому мы нашли такой компромисс. А как на работе восприняли? Тут є і ті військовослужбовці, які приймали участь в бойових діях, але поряд з ними є і ті військовослужбовці, які раніше не проходили військову службу. Відповідно, вони сьогодні і приймають військову присягу на вірність народу України.